Жителі селища Затока на Одещині борються проти забудови пляжів і звинувачують у заангажованості правоохоронців. Мовляв, вони лише на словах розслідують правопорушення. Подробиці далі в сюжеті. Жовтень 2018-го, селищна рада Затоки. Спочатку тут відбулися так звані громадські слухання, на які місцевих жителів не пустили тітушки. А вже через кілька днів на таємній сесії депутати затвердили детальний план території. Саме хороше, чисте місце хочуть застроїти. А якщо застроїти це, ні діти, ніхто туди пройти не зможуть. Тому що це буде швидше, що це будуть бази відпочинку великі. П'ятиетажний, чотириетажний. Люди перекривали траси, пікетували держустанови, але марно. Їм навіть не надали рішення скандальної сесії. Відбувалася вона під керівництвом В'ячеслава Бокія, секретаря селищної ради. З минулої п'ятниці ми намагалися зв'язатися з ним, аби записати інтерв'ю. Але де чиновник, не знає навіть помічниця. Ви сьогодні телефонували, так? Так. І що, який результат? Я вам кажу, що немає зв'язку. Що це була за сесія, що восени почала розслідувати прокуратура за статтею зловживання службовим становищем. Минуло 5 місяців, але у слідчих жодних результатів, кажуть обурені жителі Затоки. Тим часом, за їхніми даними, у лютому селищна рада знову збиралася на таємну сесію, де вже почала реалізовувати той самий план. 20 числа була проведена сесія, об этом никто не знал. Значит, что там решалось? Решалась прибрежная территория, раздавали земельные делянки, уже идет кэш, и все довольны. У Білгород-Дністровській прокуратурі запевняють, слідство триває, але подробиці розголошувати не мають права. Мовляв, потрібно вилучити та вивчити багато документів, які передували сесії. Мають також допитати депутатів, які брали участь у засіданні, а з цим є певні проблеми. Хто відсутній за місцем проживання, хто відсутній навіть на території України, підозру наразі нікому не оголошено в кримінальному провадженні, оскільки триваючі слідчі дії. Тим часом жителі Затоки скаржаться на беззаконня, що панує у селищі. Ті ж самі тітушки, які блокували у жовтні громадські слухання, тепер почали нападати на місцеві бази відпочинку, як бойове крило селищної ради у спірних земельних питаннях. Днями молодики розгромили кілька таких об'єктів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область.